екватор робочого тижня на календарі 9 липня. У студії програми «Місто» рада вітати глядачів Рудани Анна Паукова. Якими подіями запам'ятається сьогоднішній Криворізький день? Далі у випуску. На початку стисло про головні теми. Рішення виконкому, зміни показників бюджету, питання сезонної торгівлі та інші обговорили сьогодні на засіданні виконкому міськради. Здоров'я людини у чистих руках. Місто контролює ситуацію з протидії розповсюдженню гепатиту А. Кіт у мішку. В Кривому Розі тривають рейди по місцях стихійної торгівлі. Щасливі разом. В День сім'ї вітання приймали 7 особливих криворізьких родин. З тривожного сходу на лагідний південь. ArcelorMittal Кривий Ріг прийняв дітей переселенців у таборі «Сучасник». Тепло дитячих долонь. Діти з вулиці Донецької передають вітання криворізьким бійцям. Сьогодні відбулося чергове засідання виконкому міськради. Які питання обговорювалися, розкаже наш кореспондент Валерій Кожухар. Провів засідання виконкому міської ради перший заступник міського голови Андрій Гальченко. У засіданні взяв участь народний депутат України Костянтин Павлов. По фінансовому блоку питань, винесених на розгляд засідання виконкому, були погоджені пропозиції щодо змін показників міського бюджету на поточний рік в частині збільшення витрат на капітальний ремонт мереж зовнішнього освітлення, споруд позашкільних закладів освіти. Зазначалось, що за перше півріччя бюджет міста виконаний на 107%. Окремо було розглянуте питання впорядкування сезонної торгівлі у місті. Це питання дуже актуальне, тому було надане завдання управлінню розвитку підприємництва для того, щоб і виконкомом, для того, щоб ми якось впорядкували те, що зараз знаходиться не в правовому полі. З питання впорядкування роботи об'єктів сезонної торгівлі та захисту прав споживачів доповіла начальник управління розвитку підприємництва виконкому міськради Ірина Ришкова. Влада вважає за доцільне приведення роботи таких точок сезонної торгівлі у відповідність вимогам чинного законодавства, тобто підняття їх з землі, легалізація організаторів такої торгівлі як суб'єктів господарювання, тому що на сьогодні це переважної кількості просто громадяни, сплата ними податків, легалізація найманих працівників та забезпечення належного рівня обслуговування. Виконання поставленої мети пропонується здійснити в два етапи. На першому – доручити відповідно до делегованих повноважень виконкомам райрад визначити місця для розміщення пересувних засобів сезонної торгівлі, про які інформувати суб'єктів господарювання. Потім визначитись з конкретними учасниками сезонної торгівлі на умовах добросовісної конкуренції і організувати якісне торговельне обслуговування. На засіданні членами виконкому були прийняті рішення про списання з балансового обліку окремих бюджетних установ застарілого та непридатного для використання майна, про проведення конкурсу серед перевізників пасажирів, про регламентування роботи всіх органів місцевого самоврядування в частині надання адміністративних та інших послуг. Ще одне важливе питання було розглянуто напередодні проведення засідання виконкому міськради. За дорученням міського голови затверджено рішення про надання одноразової матеріальної допомоги і оплату послуг з організації поховання сім'ям військовослужбовців, які загинули під час проведення антитерористичної операції. Сума такої допомоги на кожну сім'ю становить 100 тисяч гривень. У поточному році, як і прогнозували санепідеміологи, спостерігається зростання захворюваності на гепатит А. Епідемічний процес при цьому вірусі завжди є циклічним, має підйоми і спади, а також широке розповсюдження в усіх країнах світу. Після майже 10-річного періоду криворіжцям цього літу знову треба особливу увагу звернути на неухильне дотримання санітарно-гігієнічних правил, які захистять їх від вірусу жовтяниці. Усі медичні служби міста повністю контролюють ситуацію. Подробиці у наступному сюжеті. Випадок захворювання на гепатит А одночасно кількох родин у Довгинцівському районі став вісником чергового спалаху інфекції в місті. Учитывая, что 2013 год имел самый низкий уровень заболеваемости за последние годы, поэтому в текущем году подъем заболеваемости является ожидаемым и прогнозируемым. С начала июня 2014 года в городе Кривом Роге регистрируется повышение заболеваемости среди населения, особенно среди населения Долгинцевского района. Среди заболевших преимущественно дети. Был подъем заболеваемости вирусным гепатитом А. Значит, население переболело, часть населения переболела вирусным гепатитом А.
То есть образовался стойкий иммунитет. Затем, получается, у этих людей, значит, они уже не могут заразиться вирусным гепатитом А. Через 20 лет, получается, ситуация такая, появилось новое, молодое поколение, которое не защищено. То есть вот эта иммунная прослойка, она как бы уже истощилась, и поэтому, значит, появляются случаи заболевания. Запобігання розповсюдження інфікування мешканців вірусом гепатиту А залежатиме від профілактичних заходів, в тому числі індивідуальних, яких має вживати кожна людина. Медики ж засвідчують, що на сьогодні особливого перевищення епідпорогу захворюваності в місті не спостерігається. Ситуація цілком контрольована. За останні 4 дні бригадами скорої медичної допомоги міста Кривого Рога і, в частності, подстанции номер 6, которая расположена в Долгинцевском районе, госпитализировано всего-навсего 18 человек в первую инфекционную больницу. При этом хочу оговориться, задачу либо врача, либо фельдшера скорой медицинской помощи не ставится точное установление диагноза. Поэтому с учетом той эпид-обстановки, которая возникла в Долгинцевском районе, бригадами госпитализируются лица, это чаще всего дети, и непосредственно с этих улиц, которые беспокоят какие-то диспептические явления, расстройство стула, какое-то повышение температуры, не говоря уже о том, чтобы там была какая-то больше или меньшей степени выраженная желтуха. Вірус гепатиту А має інкубаційний період від 7 до 50 днів, тобто людина може бути інфікована і лише через місяць отримати гострі характерні симптоми. Як можна попередньо діагностувати це захворювання? Как правило, преджелтушный период появляются признаки заболевания. Температура 38-39, которая может держаться в течение 3-5 дней. Затем присоединяются диспептические проявления. Это тошнота, плохой аппетит, рвота, значит, тяжесть в области желудка. Значит, у некоторых людей появляется послабление стула, у некоторых, наоборот, идет запор. При перших ознаках захворювання необхідно звертатись до лікарів-інфекціоністів. Вчасно надана допомога допоможе безболісно і якісно вийти із захворювання. Профілактика цієї хвороби є досить простою. Та чи успішною вона буде, залежатиме лише від дисциплінованості людини. Заболевання вірусним гепатитом А необхідно строго соблюдати правила лічної гігієни. Обов'язково мити руки з милом після повернення додому з вулиці. Перед приготовлением пищи, перед приемом пищи, после посещения туалета. Для питья использовать только кипяченую воду или воду гарантированного качества. Ни в коем случае не употребляйте немытые овощи, фрукты, ягоды. Не купайтесь в водоемах, где это запрещено. При купании необходимо избегать попадания воды в организм. Эти правила помогут вам избежать заболеваемости вирусным гепатитом и сохранить свое здоровье. Стихійна торгівля як один із видів тіньового бізнесу завдає шкоди не лише бюджету міста, але й здоров'ю мешканців. Перевірки, проведені фахівцями Кривбастандартметрології, виявили шкідливі речовини в овочах та фруктах, які продаються у сезонних палатках. У таких торгових точках не дотримано жодних санітарних норм. За словами представників влади, усі порушники відповідатимуть за законом. Про один з таких рейдів в наступному сюжеті. Медики найчастіше фіксують випадки захворювання на гепатит А у Довгинцівському районі. За словами начальника міського відділу з питань захисту прав споживачів Ніни Савенко, стихійна торгівля продуктами прямо з землі – одна із складових такої невтішної ситуації в районі. Тож закликає бути пильними і не ризикувати здоров'ям власним та всієї родини. Чергова перевірка точок вуличної торгівлі овочами та фруктами ще раз підтвердила – мешканець міста, який купує продукти у таких місцях, абсолютно незахищений. Сертифікатів якості продукції немає, чеків не видають, а без документів нікому пред'явити претензії. Ваги неповірені, зазвичай покупців обважують на 50, а то і 100 грамів щокілограма. Лише в одній торговій точці ваги працювали правильно, хоча жодних документів, які б підтвердили повірку обладнання, не було. Сам метролог по професії, вже 30 років стажу у мене, і теж іноді покупаю на вулиці. І от в цих точках постоянно хожу со своей гирькой, проверяю их веса. И они уже, последние года два точно обманывают. 50, 30, 70 грамм на килограмме. А я говорю, вот смотрите, и вот и ковуны продают вот на земле. Я говорю, а что у вас веса такие неправильные?
А мы не знали такого. Мы не в курсе дела. На следующий день прихожу, проверяю. Мне сразу же, без разговоров, да, мы скидаем вам вес. За проханням комісії на перевірених об'єктах працівники не представили ніяких документів. Щодо якості продукції, законності ведення торгівлі саме у цьому місці, не було у продавців і санітарних книжок, аби переконати потенційного покупця у безпечності придбання у них продуктів. Місцева влада стоїть на захисті прав потребителей і їх інтересів. Право закріплено на якісну і безпечну продукцію і на якісне обслуговування. Ми предупреждаємо всіх собственників даної продукції, суб'єктів підприємницької діяльності, щоб вони не нарушали правила торгівлі і законодавства в захисті прав потребителей, тому що вони несуть відповідальність согласно законодавства, і всі нарушителі будуть оштрафовані. Существують по вулиці Кириленко точки стихійної торгівлі, які реалізують овочі і фрукти без відповідальності. Документов, нет места дислокации, работники, продавцы не официально не устроены, документы сейчас ждем, подвозят хозяева, будем составлять протоколы по статье 160, часть 1, нарушение, стихийная торговля в незаконном месте. Будем систематически составлять протоколы, пока люди не поймут хозяева. Що треба переходити на ринок. З метою припинення стихійної торгівлі у Довгинцівському районі діє районна робоча група, робота якої направлена на проведення роз'яснювальної роботи з організаторами стихійної торгівлі. Також ці особи притягуються до адміністративної відповідальності. З початку поточного року проведено понад 60 таких рейдів і складено понад 100 протоколів. Як результат такої роботи легалізовано 3 суб'єкта господарської діяльності та зупинено діяльність 2 осередків стихійної торгівлі. Якість овочів та фруктів, що продають прямо з асфальту, перевіряють у лабораторії спеціалісти державного підприємства «Кривба стандартметрологія». Лабораторна перевірка після попереднього рейду показала, що найбільше нітратів міститься у динях. За кілька днів будуть результати перевірки продуктів із палаток Довгинцівського району. В Україні триває обговорення змін до Конституції, що передбачають реформування місцевого самоврядування. Йдеться про децентралізацію влади, чітке розмежування повноважень між центром і територіальними громадами та зміни у бюджетній політиці. Демократія дає можливість кожному із нас вирішувати, як жити далі, у якій державі. Реформування місцевого самоврядування передбачають зміни до Конституції. Після погодження з Асоціацією міст України відповідний законопроект глава держави Петро Порошенко подав у Верховну Раду. Зараз в містах триває обговорення проекту, аби громадяни мали змогу ознайомитися з нововведеннями та висловити свою думку з цього приводу. Колектив територіального центру соціального обслуговування Сексаганського району вже долучився до важливих законотворчих процесів держави. Запропоновані зміни дадуть початок реформи місцевих органів самоврядування. Ми сподіваємося, що Верховна Рада прийме ці зміни і в найближчий час вирішиться дуже багато питань, які стосуються нашої країни. Прийняття відповідних змін до Конституції забезпечить правову основу для схвалення низки законодавчих актів, необхідних для реалізації реформи місцевого самоврядування. Основні зміни передбачають запровадження трирівневої системи адміністративно-територіального устрою. Це область, район та громада з повсюдністю місцевого самоврядування. А функцію виконавчої влади передадуть від місцевих державних адміністрацій до виконавчих органів рад відповідного рівня. Повноваження розподілятимуть між органами місцевого самоврядування за принципом субсидіарності. Він передбачає, що завдання повинні вирішуватися на найнижчому рівні, максимально віддаленому від центру, якщо таке рішення буде ефективним. Заплановане чітке забезпечення повноважень органів місцевого самоврядування необхідними фінансами. Кардинально міняються підходи до бюджету. Якщо зараз від 24 до 30% збираємо бюджету, залишається на місцевому рівні. Все інше йде в державу. Ми ставимо питання, щоб від 65 до 75% йшли на місцеве самоврядування. Це від села до області. До цього часу жодної копійки з доходів підприємств не йшло в місцеві бюджети, все йшло в державний бюджет. Зараз пропонується, щоб
в районі до 25% це залишалося на місцях. Екологічні не 25, а 50%. Кожна громада, кожна рада має можливість не тільки отримувати на папері бюджет, а й розпоряджатися. В цих змінах заложено те, що ми можемо не тільки працювати, щоб зібрати кошти, але й ефективно їх використовувати. Реформа передбачає ліквідацію державних адміністрацій, а натомість будуть створені державні представництва, які виконуватимуть виключно контрольно-наглядові функції. Сьогодні у виконкомі міськради відбулося спільне засідання комітету з управління впровадження стратегічного плану розвитку Кривого Рогу та дорадчого комітету з місцевого економічного розвитку в рамках проєкту МЕРМ. На заході обговорювалося питання формування позитивного іміджу, ідентичності міста, підвищення його конкурентоздатності. У засіданні взяли участь члени комітету з управління впровадженням стратегічного плану розвитку міста, заступники міського голови, керівники структурних підрозділів виконкому міськради, голови райради, постійних комісій міської ради, керівники підприємств і представники проєкту «Місцевий економічний розвиток міст України». На порядок денний було винесено питання функціонування проєкту «Маркетингова стратегія міста Кривого Рогу». В цілому проєкт «Маркетингова стратегія міста Кривий Ріг» містить собі комплекс дій міської громади, направлений на просування своїх інтересів для виконання конкретних задач розвитку міста. Що хочу ще сказати, за структурою документ є путівником на шляху досягнення основної мети маркетингу. Та в подальшому буде деталізований у вигляді плану дій з його реалізації. На засіданні обговорювався комплекс дій громади Кривого Рогу, спрямований на розвиток міста, підвищення його конкурентоспроможності та інвестиційної привабливості. У нас є 54 напрями розвитку міста, є 54 оперативні цілі, 16 стратегічних цілей. І всього, якщо взяти по всій стратегії, це 859 завдань. 67% всіх оцих завдань вже виконано, 27% знаходяться на стадії виконання, і лише 6% це ті, які ще не настав час виконання. Увага присутніх акцентувалася на важливості формування позитивного іміджу міста, його ідентичності. Були запропоновані відповідні гасла і бренд. Саме з іміджу міста створюється його репутація. Тобто можна намалювати красиву картинку, розповідати про все це, але якщо не буде картинка відповідати дійсності, то репутація міста буде, це буде шкодити тільки репутації міста. Тому, якщо ми щось плануємо, якщо ми збираємось зробити місто саме таким, придати йому саме такого вигляду і вкласти в нього певні смисли його існування, розвитку, які пов'язані, звичайно, з попередньою його історією, з попередніми зусиллями людей, громади всієї, то ми маємо і все робити для того, щоб це втілювалось в дійсність і формувалась певна репутація міста. Після погодження комітетом проєкт буде запропонований на розгляд депутатського корпусу міської ради. Четверта частина Довгинцівського району міста від сьогодні забезпечена газопостачанням за європейськими стандартами. У зв'язку з плановою модернізацією газового обладнання працівниками підприємства на одній з вулиць району було підключено новий регулятор газу. І деталі розповість Софія Скиба. Планові ремонтні роботи газотранспортних мереж на одній з дільниць у Довгинцівському районі були пов'язані із закінченням терміну експлуатації обладнання. 8 числа ми проводили роботи по переврізці і воду в експлуатацію і настройки свого технологічного обладнання, а також пустили определенную часть населення Довгинцівського району, комунально-битових потребителів. Та от ми запустили вчора ту часть, яка, будемо говорити так, до железної дороги і немножко за железною дорогою. Сегодня закончатся все работы по пусконаладке у населения, то есть все остальное население Долгинцевского района и наши потребители все будут с газом. Новий шафовий газорозподільний пункт забезпечить безаварійність, якість та швидкість подачі газу у домівки мешканців району. З даним обладнанням Криворожгаз вже працює, це не перший раз ми з ним сталкиваємося. Є об'єкти, які вже відпрацювали по 1-2-3 роки на такій же елементній базі. Вопросов
к работе оборудования не возникало. В Долгинцевском районе здесь заложена кольцевая система газоснабжения, и это один из регуляторов, который работает в кольцо. На сегодняшний день они работают, их регуляторы все в кольцевой схеме, друг друга поддерживают. Если вдруг где-то авария, то он перекроет, будем говорить так, соседнее. Нове обладнання відповідає європейським стандартам. Гарантійний термін експлуатації – 21 рік. Профілактичні ремонтні роботи проводитимуться раз на 7 років. Впорядкування території, де відбувалась заміна шафи, підприємство завершить протягом найближчих днів. Це ще не всі новини на сьогодні. Далі про таке. Щасливі разом! В День сім'ї вітання приймали 7 особливих криворізьких родин. З тривожного сходу на лагідний південь. Арселор Мітал Кривий Ріг прийняв дітей переселенців у таборі «Сучасник». Тепло дитячих долонь. Діти з вулиці Донецької передають вітання криворізьким бійцям. Наступна новина буде цікава як підприємцям, так і іншим громадянам. У Центрі муніципальних послуг щочетверга проходять дні так званих гарячих викликів. На цьому тижні у полі зору робота підприємств «Кривбасводоканал» та «Екоспецтранс». Швидку допомогу у вирішенні проблемних питань в зазначених сферах можна отримати безпосередньо на місці. Нагадуємо, початок зустрічі завтра об 11 годині у міському центрі надання адміністративних послуг. Маєте пропозиції – дзвоніть 92 13 77 92 13 61. Щороку вже традиційно в День сім'ї в Кривому Розі вітають 7 особливих родин з кожного району міста. Серед таких зразкових сімей – багатодітні або такі, які прожили у злагоді та любові багато десятиліть. Ті життєві історії, яких можуть, напевно, стати сюжетом для роману. Разом із представниками комітету у справах сім'ї та молоді наші кореспонденти побували в гостях в одній з таких родин. Вони знайомі ще зі шкільних років. Відтоді минуло понад 4 десятиліття. Двоє юних закоханих ніколи більше не розлучалися. Доказом їхньої любові та відданості один одному стала велика щаслива родина. Сергій та Лариса Кукушкіни народили та виростили 10 дітей. Я сьогодні вспоминав, коли ж ми познайомилися з моєю жінкою. 42 роки назад. 42 роки назад я займався хокеєм, шайбою грав. Вот. А вечерами приходил на хоккейную коробку кататься. Вот. И однажды ко мне друг подъехал, говорит, покатай девочку одну. Ну, говорю, давай. Попросил научить кататься на коньках. И вот мы уже 42 года я ее катаю. Самое хорошее качество, которое нужно и мужу, и жене, это прощение. Нужно уметь прощать. Как бы там ни было, что бы ни случилось. Дети у нас склонны к музыке. Вот. Несколько дітей закончили музикальну школу по різним музикальним інструментам, на різних музикальних інструментах. Вот. А несколько дітей у нас ну, такі самобитні, самоучки, які на слух грають і поють дуже добре. Це, видно, від мами гени передались. Так, да, у нас в родстві всі були музиканти. Мої тьоті, дяді, мама. Всі грали на музикальних інструментах і пили. І ми передали це дітям нашим. І ми, коли збираємося всі вместе, то ми завжди поємо. У нас дві гітари, саксофон є, на піаніно теж дочка грає. Вот. І у нас така, виходить, дуже тепла, хороша компанія. От мамы музыкальные способности передались по генам, а от папы тяга к спорту. Лариса Кукушкіна отримала почесне звання «Мати-героїня», але жінка переконує, роль батька у вихованні дітей не менш вагома. З неприхованою гордістю подружжя розповідає про своїх нащадків. Нині ж діти Кукушкіних оздоровлюються у літніх дитячих таборах. До речі, у комунальних оздоровчих закладах міста відпочиває чимало юних криворіжців з багатодітних родин. За підтримки міського голови в місті створена і працює програма щодо підтримки багатодітних сімей і дітей пільгових категорій. Завдяки цій програмі щорічно передбачаються кошти у місцевому бюджеті для харчування дітей з багатодітних сімей. До речі, в нашому місті мешкає 190 тисяч сімей різних категорій, взагалі, з яких це понад 3 тисячі – це багатодітні сім'ї, 40 тисяч – це молоді сім'ї, 97 – це студенти. Студентські сім'ї в нас. В багатодітних сім'ях виховується понад 10 тисяч дітей.
Завдяки зусиллям відповідних структур у Кривому Розі проблема безпритульних дітей повністю вирішена, зазначають спеціалісти. Проте на перший план вийшла інша проблема – бездоглядні діти та насильство у сім'ї. Причина відома – те ж саме безвідповідальне батьківство. У наступному сюжеті історія однієї 5-річної дівчинки, яка нині перебуває у міському соціально-психологічному реабілітаційному центрі. Чи завершиться історія хеппі-ендом, наразі нікому не відомо. Та сьогодні спеціалісти служби у справах дітей, психологи, вихователі роблять все можливе, аби дитина зростала з турботливою мамою в радості. В одному із центрів соціально-психологічної реабілітації, що у Саксаганському районі, виховуються понад 80 дітей. Вони отримують всебічну допомогу та проходять курс реабілітації. Сьогодні це не безпритульні діти, а ті, які мають сім'ю. Та благополучними ці сім'ї назвати неможливо, бо там страждають діти, яких б'ють, знущаються з них психологічно або просто залишають наодинці з їхніми проблемами. Згідно з законодавством України, саме ви, батьки, несете повну відповідальність за життя і здоров'я дітей. Ви повинні контролювати, де ваші діти знаходяться, особливо під час літніх канікул. Не залишайте дітей вдома без нагляду. І хочу, користуючись нагодою, звернутися до мешканців нашого міста, які надають нам інформацію, подякувати їм за те, що вони надають нам інформацію щодо таких дітей. Я впевнена, що завдяки спільним зусиллям громади міста та відповідних структур, які займаються питаннями дитинства в нашому місті, дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, не буде. Кожна дитина буде захищена. Саме телефонний дзвінок небайдужих людей до міліції, можливо, врятував життя і здоров'я цій 5-річній дівчинці, яка в нічний час вийшла з дому і блукала вулицею. Стали займатися кримінальна міліція по ділам дітей, поиском мами. Оказалось, мама була в сміні з трьох, вона працює на підприємстві машиністом крана. Выяснили, где находится мама, но мама неадекватно себя повела. То есть спрашивают, где ваш ребенок у мамы по телефону. И вдруг мама отвечает нестандартной фразой. Где? В Караганде. Это насторожило криминальную милицию еще больше, потому как так нормальная мама не отвечает. Мама спокойно пришла со смены и ужинала. То есть за ребенка она просто не переживала. И вот когда мы пришли в райотдел милиции, я увидела эту маму, внешне, вот вы сейчас на нее посмотрите, это нормальный, адекватный человек. Но до тех пор, пока она не начинает говорить. Она говорит страшные вещи, она говорит, заберите ребенка, мне ребенок не нужен. Так, за маминою письмовою згодою доня опинилася у Центрі соціально-психологічної реабілітації. Працівники центру після тижневого спостереження за дівчинкою дали їй об'єктивну характеристику. Ребенок очень контактный, ребенок очень быстро влился в коллектив в детский. Очень такая вот видно, что ребенок, знаете, как детки поступают разные, видно, что ребенок ухоженный, видно, что ребенком занимались, видно, что то есть ребенок ходил в детский сад. Опять-таки семья тоже, мама положительная, мама работает, есть бабушка, все. И наша основная работа направлена сейчас в данный момент, это сохранение биологической семьи. Яке перше враження склалося дуже позитивне. Дівчинка привітна, така емоційно позитивно налаштована, має добрий такий розвиток і пізнавальних процесів, уява, пам'ять, мислення, сприйняття. Тобто вона така відкрита до дорослих і довірлива. Це дуже, приємно спілкуватися з такою дитиною. На жаль, коли ми почали працювати там над складанням її емоційного стану, було встановлено, що існує такий певний емоційний холод по відношенню до рідних. Я сама вже тут. Мама на роботі завжди. І якщо мама на роботі, то я виходжу на вулицю, то я не хочу жити у міліці. Вони там довго працюють, навіть у них дом є. Це дом їх, який не кровати. Спеціалісти у справах дітей з'ясували складні ситуації, яка заважає бабусі взяти дівчинку на виховання. Одна з перепон – батько дівчинки, який має психічні розлади. А мама відмовляється забирати доньку додому, виправдовуючи свою неспроможність жорстким графіком роботи. Водночас не розуміє, чому її мають позбавити батьківських прав. А на якій статі ми повинні лишати батьківських прав?
То есть вы готовы выполнять свои родительские обязанности, как положено? Даже если поменяю работу, я никак не смогу выполнять, потому что я целый день буду на работе, если с утра, если даже по смене я буду в смене, я из со школы не могу встретить никак, прибить и встретить. Я какой выход? Что будет с девочкой? Там мы все так росли, я вообще в селе, в болоте там ходила и выросла, слава Богу, и не пропала. І батьки помирали, і брат помер, і я до сих пор жива, ще дитину все подимала. Слава Богу. І вони мною топтали, кидали, як це саме, як авоську дитину, туди-сюди. Невирішені соціальні та психологічні проблеми мами, яка до того ж зростала повною сиротою і нині змушена одна виховувати доньку, здається, переплутали все в її свідомості. І тут мають допомогти психологи Центру соціальних послуг. Вопрос о лишении родительских прав он станет, но он не будет решен без последнего слова за центром социальных служб. Ну, разносторонне будем изучать и те же характеристики, и характеристики вот соседей, потому что мы с соседями разговаривали. Случаи разные, в общем-то, если и родители, в общем-то, замечают за своими детьми, и, в общем, просят помощи, и она оказывается, и просто вот такой период, он просто он, все вместе переживают его, и дальше жизнь продолжается. І сім'я сохранена, і діти живі і здорові. У Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей також сподіваються на краще. Протягом певного часу спеціалісти допомагатимуть мамі вчитись вирішувати життєві проблеми не за рахунок щастя власної дитини. Кажуть, коли народжується дитина, то й народжується мати. Мама вчиться теж любити, виховувати, розвивати. І це нормально, коли в самому процесі житті ми робимо якісь і успіхи, і помилки. Тому я хочу звернутися до цієї мами, жінки, щоб вона собі спробувала задати таке питання. А як би вчинила в цьому випадку любов? Творіть своє життя з любов'ю, і хай любов творить нас. У Дніпропетровську відбулася зустріч керівника представництва ЮНІСЕФ в Україні Юкія Мокуо з головою фонду «Українська перспектива» Олександром Вілкулом. Метою перемовин був пошук дієвих рішень для об'єднання зусиль з надання гуманітарної допомоги мирному населенню із зони конфлікту. Зокрема, була досягнута домовленість про реалізацію низки спільних проєктів з приєднанням до ініціативи фонду з гуманітарної місії українських та міжнародних громадських організацій. Так, Юкія Мокуо відзначила, ЮНІСЕФ моніторить ситуацію, але найкраща співпраця – це спільна робота у здійсненні допомоги мирним людям, та яку ми можемо організувати разом з урядом, громадськими організаціями і такими приватними фондами, як «Українська перспектива». Питання підтримки переміщених осіб залишається на особливому контролі у міського голови. Допомагаючи вирішувати проблеми дорослих переселенців, влада створює умови для відпочинку дітей із східних областей. Сьогодні 26 хлопчиків та дівчаток, сім'ї яких тимчасово переселилися до Кривого Рогу, поїхали на відпочинок до табору «Сучасник». Рано вранці дітей проводжали і наші кореспонденти. Сьогодні працівники підприємства «АрселорМітал Кривий Ріг» проводжали своїх дітей до літнього оздоровчого табору «Сучасник». В окремому автобусі від'їжджали на Чорноморське узбережжя і діти переселенців з Донецької та Луганської областей. За листом від міського голови виділено 26 путівок для дітей цієї категорії. Сьогодні ці діти мають можливість разом із дітьми працівників ПАТ «АрселорМітал Кривий Ріг» відпочити протягом другої оздоровчої зміни у доброму, красивому, гарному і підготовленому для оздоровлення дітей таборі «Сучасник». Місто працює над тим, щоб мали можливість ці діти відпочити, тому що поки батьки шукають роботу, треба, щоб влітку діти відпочивали, так як і у всіх областях. Тому у місті Кривому Розі організована оздоровча та відпочинкова кампанія для дітей не лише, які мешкають і є мешканцями Кривого Рогу, а й тих, які прибули. Спостерігаючи за організованою посадкою дітей до автобусу, одразу помічаєш, як вони радіють довгоочікуваній можливості відпочити на морі та забути про неприємні моменти свого життя. Очень продвинутый город, все очень красиво. Я думаю, что лагерь оправдает свое название. Я очень рада ехать в лагерь «Современник». Я думаю, мне там очень понравится. Мы думаем, что там красиво и хорошо будет. И там говорят, что хорошо на море,
И мы думаем, что мы можем отдохнуть хорошо. А как у вас настроение? Хорошее. Велику допомогу надали волонтери благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива», які регулярно направляють гуманітарну допомогу мирним жителям із зони бойових дій. Ми з июля місяця займаємося волонтерським движенням, допомагаємо діткам, які прибули з Слов'янська. Ну, знаєте, средства личной гигиены какие-то, может, продукты питания, узнаем, что им нужно через директора лагерей, это Слава и Корчагинец. И сегодня тоже нам сказали, что у детей нету элементарных средств гигиены каких-то на первое время, первая необходимость. Полотенце, тапочки, мыло, шампуни. И мы собрались с ребятами и решили им помочь немножко. У нас волонтерское движение, да, мы просто собираем людей, то есть помогает нам фонд «Украинская перспектива», они предоставили все необходимое. Понятное дело, что и сами как-то стараемся, но в основном это благодаря фонду. Да. На сьогодні проводиться активна робота щодо формування нових списків дітей-переселенців на третю табірну зміну. Організатори акції сподіваються, що діти, перебуваючи на оздоровленні в літніх таборах, зможуть на короткий час забути про труднощі, з якими їм довелося зіткнутися у юному віці, а батьки матимуть змогу адаптуватися на тимчасовому місці проживання. Як відомо, діти мають велику любов до малювання, тож можливість проявити свої художні здібності дітям з мікрорайону Ластівка надали активісти домового комітету одного з будинків. Підтримала захід Довгинцівський райвиконком та підприємство «Криворіж Індустербуд». Діти з вулиці Донецької свої малюнки присвятили бійцям, що воюють на Сході. З ініціативи домового комітету та місцевих жителів в одному із дворів мікрорайону Ластівка, що у Довгинцівському районі, відбулася незвична акція. Діти малювали на асфальті та на папері, а малюнки адресували криворізьким бійцям, які беруть участь в антитерористичній операції. Таким чином вони хочуть підтримати військовослужбовців, які знаходяться у зоні бойових дій. Ми хочемо, щоб діти відправили свої рисунки, свої пожелання, свої чувства, мислі в цих рисунках. О мире, конечно же, о том, о чем сегодня мечтает каждый украинский человек. Спонсорской основой нашего праздника стало то, что откликнулись все практически. Долгинцевский исполком принимает участие в организации акции. Ну и, конечно, вот основным спонсором праздника сладкие призы для детей приготовил лично Николай Федорович Земляный, депутат городского совета, ну, от предприятия «Криворужиндустрой». Поэтому действительно акция с трепетом, начиная с таким большим трепетом в душе, закончится для детей просто веселым праздником, который, ну, позволителен даже в это сложное время для нашей страны. В акції взяло участь багато дітей, які з задоволенням створювали яскраві та позитивні малюнки під веселу музику, що додавала святкового настрою всупереч темі акції. Мы рисуем, чтобы не было войны, рисуем мир. Рисую траву, солнце, чтобы был мир для солдатов. Я рисую рисунок для украинской армии, потому что я не хочу, чтобы была война и чтобы проливалась кровь. Я рисую танк и войну. Для кого? Для криворожских солдат. Я не хочу войны. За творчістю дітей спостерігало багато дорослих. Вони кажуть, будь-яка підтримка земляків буде незайвою, адже нашим бійцям, як і усім, хто воює на Сході, сьогодні дуже непросто. У нас такого не було ніколи, ми раді. Це настільки зближає дітей, і сьогоднішні діти, вони всі в цій ситуації. Тому всі, я дивилася, рисують, всі за мир. Мой внук нарисував герб України, тому це добре, почаще б таких праздників. Для діток це добре. На цьому інформаційний малюнок сьогоднішнього дня завершено. З новинами вас знайомила команда програми «Місто» і я, Анна Паукова. Обов'язково зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі «Рудана». Хай щастить!